Кіберфахівці Служби безпеки України викрили масштабну протиправну схему у Держпродспоживслужбі. Керівництво цієї структури намагалося створити підконтрольне підприємство, яке протягом 2022 року мало незаконно освоїти понад 650 мільйонів гривень з державного бюджету. Завдяки роботі СБУ на випередження, злочинним намірам вдалося запобігти, а причетним фігурантам уже повідомлено про підозри. Серед них – двоє чиновників категорії А, що належить до вищого корпусу Державної служби в Україні. Зокрема, мова йде про виконувача обов'язків голови Держпродспоживслужби, його заступника, директора фінансового департаменту, керівника сектору державних закупівель, а також виконувача обов'язків директора одного з державних підприємств та керівника приватної компанії. Як встановило СБУ, вище зазначені посадовці хотіли створити підконтрольне їм підприємство, головним завданням якого була участь у тендерних процедурах. Через цю структуру чиновники планували освоїти бюджетні кошти, які уряд виділив на інформатизацію Держпродспоживслужби у 2022 році. За попередніми даними, мова йде про 680 мільйонів гривень. Для цього вони вступили у змову, залучили інших співучасників, розподілили ролі та узгодили етапи виконання злочину. Високопосадовці розрахували, що для старту роботи такого підприємства необхідно 2,5 мільйони гривень. З метою отримання вказаних коштів Держпродспоживслужба оголосила тендер на закупівлю послуг із розробки бази даних електронного державного реєстру кормових добавок. На це виділили 2,6 мільйона гривень із державного бюджету. Тендер виграла афілійована з держустановою фірма. І це при тому, що у порівнянні з іншими учасниками тендерної процедури дана фірма запропонувала найвищу ціну. Кіберфахівці СБУ задокументували, що переможець нібито надав Держпродспоживслужбі готовий реєстр уже через добу після укладання договору. За це з державного бюджету фірма отримала 2 мільйони 313 тисяч гривень. Втім, ініційована СБУ перевірка показала, що зараз у Держпродспоживслужби відсутня база даних електронного реєстру, а укладання вказаного договору спричинило нанесення збитків державі у розмірі 2 мільйони 313 тисяч гривень. Як результат, двом високопосадовцям категорії А Держпродспоживслужби та чотирьом іншим фігурантам повідомлено про підозру за частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. А це – привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Наразі триває досудове розслідування для притягнення до кримінальної відповідальності інших осіб, причетних до вчинення злочину.